Воскресіння свято для спасенних, воскресіння свято для усіх сердець. Бо що сьогодні є відкриті двері, закликає спас людей. Бо що сьогодні є відкриті двері, закликає спас людей. Воскресіння, день ми славимо Ісуса. Воскресіння, день співаємо пісні. Слава за спасіння, слава за спасіння, нам простоє прощені гріхи. Слава за спасіння, слава за спасіння, нам простоє прощені гріхи. Воскреслого по